Якщо ми говоримо про ураження головного мозку, про ураження нервової системи ковідом, то які найперше ознаки ви виявляєте? Які ознаки є найчастіші? Ну, почнемо, чому ураження нервової системи відбувається. Тут є декілька факторів. На початку розвитку ковіду, тої інфекції, відбувається враження і вірусом, і токсичне враження нервової системи токсинами від вірусу. Надалі йде враження легень, відповідно, насичення кисню крові падає, відповідно, наступає ішемізація в загальному організму, в тому числі і нервової системи. Надалі, слідуючий етап розвитку того ковіду, йдуть процеси мікроутворення мікротромбів і разом з тим дрібненьких крововиливів в легені, в тому числі і в мозок. Тобто тут є декілька факторів враження нервової системи. Відповідно, і прояви на певних етапах будуть різні. На початку захворювання пацієнти на фоні температури, на фоні вірусного враження відчувають втому, загальну слабість, болі голови. Надалі відбуваються слідуючі етапи погіршення пам'яті, втрата нюху, спотворення смаку, спотворення слуху. Надалі відбувається вже, ну, це токсичні і вірусні враження. Надалі відбувається, ну, тобто, органічні враження нервової системи. І на тих етапах це вже утворення мікротромбів і дрібноньких петехіальних крововиливів. Ми бачимо органічне ураження. Дехто називає ті ураження нервової системи інсульт без інсульту. Так звана, ще в класифікації вже почали вводити інші вірусні енцефаліти або ВІЛ-асоційована енцефалопатія. Деякі пацієнти і переносять інсульт на фоні мікротромбувань і порушення мікроциркуляції, але в загальному відсоток їх дуже незначний. Це гострий період ковіду, але ніхто не задумується, що буде потім, що буде надалі. Адже точка прикладання ковіду – це весь організм, і перш за все – це імунна система. Як організм буде боротися з ковідом, залежить перш за все від пацієнта, від імунної системи пацієнта. Якщо імунна система поборює ковід, він залишається потім надалі практично здоровий. Але все рівно ми, як невропатологи, бачимо наслідки, так звані наслідки після ковідні енцефалопатії, після ковідні втоми, після ковідні порушення пам'яті, після ковідні порушення периферичної нервової системи. Разом з тим пацієнти зразу того не відчувають. Після ковіду і до ковіду це два різних пацієнта. Ну, найперше ковід уражає судини, так? Це перша мішень і легені. Ну, не можна так сказати, судини чи легені. Ковід уражає ендотелій. А що ендотелій – це є оболонка, яка є і на судинах, і є в альвеолах. Ендотелій є в тому числі в судинах і головного мозку, нирок, печінки. Ендотелій є багато де. І от основна точка прикладання то є враження цього ендотелію. І відповідно внаслідок цього утворюються мікротромбики і утворюються ті дрібненькі крововиливи. І ці мікротромбики можуть стати на мікро, а макро, і може бути тромбоемболічні ускладнення. Тобто вони перешкоджають руху кисню? Вони перешкоджають не так кисню, як перешкоджають кровотоку, раз, і обмін речовин між кров'ю і між тканиною. Ну, між тканиною легень, між тканиною мозку, нирок. Ви кажете про імунітет людини. Чим сильніший, що сильніший імунітет, значить людина швидше може одужувати. Тоді як цей імунітет укріплювати і як запобігти тому, щоб він ослабляв це от на перших порах?
Ну, боронь Боже, вже як захворіли, боронь Боже його стимулювати. Імунітет і так ослаблений, точка прикладання, то є імунна система, боронь Боже стимулювати. Навпаки, імуностимулятори всякі не приймати, навпаки, робити так, щоб організм був в комфорті. Нормальний сон, нормальне харчування, щоб не було перевтом, не було ніяких емоційних навантажень, буде все добре. Ми багато говоримо після того, як почався ковід, про неврози і про ураження головного мозку. Так. По суті, це теж один з провідних таких симптомів, так, ураження головного мозку. Це що, кисневе голодування? Чи це є, що ви бачите, які симптоми? Ну, ще раз звернемося до причин. Це є токсичне враження, це є кисневе голодування, це дві основні причини. І дуже в рідких випадках це є безпосередньо вірусне враження головного мозку, енцефаліти, периферичної нервової системи, це полінейропатії по типу Гієна-Барре. Токсичні враження. Токсичні і ішемічні враження. Токсичні – це є токсини вірусів, і це є гіперреакція організму на ці віруси, в тому числі і температурна реакція. Які наслідки цього ураження? Органічного ураження дуже рідко бачимо, але наслідки, ну, те, що пацієнти відчувають, тут приходять пацієнти, робимо МРТ, сканування головного мозку. Є ангіопатії, але це не є суттєво, ангіопатії є в багатьох людей. От. Але пацієнти після ковіду відчувають, що вони не такі, вони можуть забувати елементарні речі. От, наприклад, щось спланував і забув зробити це. Десь щось положив, забув, де положив. Між іншим, спілкування з нашими колегами, з моїми колегами, які перехворіли, багато відмічають спотворення смаку, спотворення нюху, от, відчуття якихось таких специфічних запахів, яких немає в наявності. Практично всі пацієнти після ковіду відмічають дратівливість, втому. На початку погіршення сну, серцебиття, пітливість – це вегетативна нервова система. Ці симптоми залишаються в постковідному житті, чи вони проходять? Якщо знову ж таки, вертаємося до укріплення організму в цілому, якщо нормальний спосіб життя, немає перевтом, нормальне харчування, нормальний сон, вони з часом проходять. Крім того, що люди забуваються і дратівливіші, що ви ще помічаєте? Погіршення сну і враження вегетатики, вегетативної нервової системи. Що це означає? Як це? Що це означає? Це перепади тиску, перепади пульсу, пітливість або навпаки сухість, відчуття, що от-от-от, ну, якась панічна атака, це все враження вегетативної нервової системи. Частіше психіатри приїжджають до хворих, от коли ви бачите, як, чому вони приїжджають? Ну, якщо вже викликаємо психіатра, то це стан доволі серйозний. Психіатрів викликали, але вони кажуть, що зараз гострий стан, гострий вірусний стан, і, можливо, це може бути на фоні вірусу, я з ними абсолютно згоден. Але бували випадки, що психіатри казали, так, це гострий психічний стан, і давайте супроводжуйте до нас в психіатричну лікарню. Крім того, супроводжували в супроводі поліції. Чому? Чому? Тому що пацієнт, він не усвідомлюючи, може нанести собі шкоду або шкоду оточуючим. От. І в супроводі поліції, щоб забезпечити безпеку. А от таких типових, наскільки от багато таких, ну, мається на увазі станів, коли люди ведуть себе неадекватно? І в чому ця неадекватність проявляється? Ну, бачите, неадекватна поведінка пацієнта, щоб зрозуміти, що пацієнт від нас хоче, деколи він щось, пацієнт хоче, а ми не розуміємо, що. Я сідаю і починаю розпитувати, а що, а як, ну, своєрідно така психологічний тренінг.
щоб зрозуміти, що саме він хоче. Ну, бувають в мене пацієнти, моя специфіка нашого відділення, що інсульти, чому? Я невропатолог. Інсульти або наслідки інсультів, або якісь неврологічні захворювання. Я 25 років з тими пацієнтами попрацював і без ковіду. Ну, і без ковіду в них є багатьох, ми не можемо до кінця зрозуміти, що саме пацієнт хоче зараз, в даний момент. І ми так само і без ковіду сідали і спілкувалися з ними, своєрідна метода. От я сідаю, спілкуюся, що саме в даний момент його не влаштовує або щось не так. І, як правило, ми доходимо згоди. Якщо я не можу зрозуміти, що пацієнт хоче, я виходжу з обходу, на історії є номера родичів, я контактую з ними і тоді узгоджуємо. Як правило, всі питання вирішуються миттєво, скажімо так. Психози і неврози. Наскільки? Зовсім інші речі. Зовсім. В чому різниця? Ну, неврози – це звичайні емоції, нервування, щось не задовольняє пацієнта свідомо. Тобто людина в тямі, але вона так, вона усвідомлює, що їй щось так. Не так. А психоз, ну це вже людина, от щось людину не ну, ми бачимо, що щось не так, але разом з тим людина почувається нормально. Але поведінка є неадекватна, або дії неадекватні, або вислови, то трошки різні речі. Ну, от які приклади ви спостерігали за цей рік, поки ви тут? Типова поведінка пацієнтів, ну, треба зрозуміти, чому вона відбувається. Тому що пацієнт був до ковіду, до нашої лікарні активний, відносно активний, як і пацієнти. І тут вдруг в них з'явилося якесь захворювання, яке страшне, всі кажуть, що то дуже страшне захворювання, і він попадає в лікарню. Він був активний, в нього була робота, дім, обов'язки. Він мав, і він то все виконував, ті обов'язки. І тут палата 3 на 5, туалет нехай там біля палати рядышком, свій окремий, але це 3 на 5 і все. Нехай деколи балкон можна вийти, подихати свіжим повітрям, все. Це перш за все обмеження в активності пацієнтів. Раз, друге, емоційне переживання, а що то буде далі? А як в мене та хвороба піде? Чи я буду на кисні, і на яких киснях, і що, і як? А як в мене та температура буде далі? Чи буде вона, чи пройде? І чи мене правильно лікують? Тоже має значення. Має значення обмеження пацієнтів в спілкуванні з родичами. От в мене сьогодні була пацієнтка старшого віку з... Знаєте, що з вираженим неврозом я мусив покинути загальний обхід наш лікарів і прийти до неї, щоб зрозуміти, чому цей невроз. Цей невроз був на звичайне розрядження телефону. От. Але вона не мала можливості поспілкуватися з родичами. Ну, і це для неї той світогляд 3 на 5 кімнатка плюс відсутність будь-якого спілкування з будь-ким знайомим. І привели до неврозу. Я з нею поспілкувався, запевнив, що я сконтактую з донькою, вона все, що ми все вирішимо. Все, вона заспокоїлася, дякувала і чекала того контакту. Ну, вже, між іншим, все вирішено, всі задоволені. Ще буває таке, що пацієнт не може сконтактувати чи з нами, чи з родичами, йому зле, він на високих потоках, теж емоційна реакція, що йому щось треба, і він не може, ну, якщо сам в палаті, якщо двох, то трошки легше. От. В кожного індивідуальні причини для якихось переживань, для якихось емоцій, нервувань, неврозів. Але наслідок оцих всіх неврозів один. Пацієнти, які на потоках кисню, значно падає насичення киснем в крові. Значно. Наприклад, якщо все нормально, 93-95 і вище, починається якась неврозоподібна реакція, сатурація падає до 80-85. Вирішується ця ситуація, насичення крові киснем знову наростає. Відчай, розчарування є типовими для
таких станів? І як тоді, якщо так, то як зарадити? Як людину переконати, що ну, не все так погано? Знаєте, відчай і розчарування є в кожної людини, не тільки в пацієнтів з ковідом. Я особисто стараюся пояснити пацієнтам, що зараз гострий період, але процес одужання буде тривати довго, і пояснюю чому. Бо більшість пацієнтів поступають і думають, ага, значить, 2 тижні, чи там 10 днів, 2 тижні, як в кого, ПЛР-ка негативно, все, вони вже здорові. Ні, процес одужання має довготривалий час. Я то все пояснюю, пацієнти розуміють, і деякі навіть дякують за те, що я їм розказав перспективу, що їх чекає потім, надалі. Ну, буває, люди кричать, люди там якось ще щось там ведуть себе. Це вже психози чи неврози? І які от типові поведінки, ну такі нестандартні, які загрозливі, ну, які такі вразливі, ну, що спостерігають? Якщо пацієнти кричать і чимось незадоволені, воно обґрунтоване, це невроз. Якщо пацієнти кричать, але разом з тим немає для того підстав, це, мабуть, що більше до психозу відноситься. Що для нас загрозливо, якщо пацієнти нас не чують? Якщо ми кажемо, що пояснюємо, чому не варто спілкування між іншими, що буде передача того ж вірусу, ну, ми пояснюємо, чому не можна робити саме оце, а пацієнту свідомо робить, наприклад, не хоче тримати маску. Не тримає маску, бо вона йому заважає дихати, що вона йому муліє вуха, що муліє голову. То не є невроз, то і разом з тим і не психоз. Але якщо він не тримає маску, насичення кисню в крові буде падати, піде ішемізація мозку, і на фоні ішемізації мозку може виникнути психоз. Тоді він може бути збуджений, неадекватний і ну, надзвичайно активний. Тоді він має надзвичайну силу, він може нас не слухати, навіть ну, ходить собі по палаті туди-сюди, не слухає нас. То вже нас насторожує і звертає увагу. А особливо, якщо пацієнти зацікавлені в відкриванні вікон, дверей. До періоду тут Боглюба в тому так званому моєму ковідному періоді, я, мабуть, що не усвідомив, що пацієнти можуть мати такі бажання кудись полетіти. От, відчути, вони самі це кажуть, от було би цікаво, як птахи літають. Це дуже критично. Це однозначно треба викликати психіатра. Ну, от я чув, розповідали, хтось там дзвони якісь чує, хтось там якісь голоси чує. Галюцинації, так. Що ще? От, ну, які, ну, про що люди? От, що ви бачите? От, хто йте, той те. От. Які? Ну, переважно враження нервової системи на фоні того вірусу, або токсичного, або ішемічного враження, це є це, що ми раніше перераховували, це спотворення нюху, смаку, або зниження нюху, чи там, чи втрата смаку, спотворення звуку прийняття, звуків. От, забудьковатість, втома, відчуття втоми, все. Галюцинації дуже рідко зустрічається, принаймні в моїй практиці. От. Так що сказати, скільки пацієнтів з відчуттями цих галюцинацій і як вони закінчилися, я не можу. Добре. Психози і неврози впливають на інсульт? Ні. Чи інсульт? Скоріше всього, що оця ішемізація головного мозку, токсичне враження головного мозку або вірусне, ну, оці 3 компоненти, вони можуть провокувати неврози або психози.
якщо людина нервова, збуджена, так, от їй все не так, здається, кидалась би там чимось, це психоз чи невроз? Як це можна? Ну, і як людині, якщо людина вже виписана, так, рідні, наприклад, бачать, що щось не так, щось людина веде себе неадекватно, як рідним зрозуміти, що це сигнал до чогось, що може бути гірше, чи звертатись до лікаря, чи це просто ситуація, ну, десь рознервувалась людина і вона заспокоїться. От які, на що звернути увагу? Перш за все, рідним треба поміряти сатурацію крові киснем, насичення кисню крові, поміряти пульс, тиск. Якщо все окей, то тоді сісти і поговорити з родичем, чого то сталося, що як. Якщо він обґрунтовано пояснить, чому це сталося, то просто вирішити ту проблему і все буде нормально. Якщо вони зрозуміють, що пацієнт неадекватно пояснює причину свого збудження, то тоді викликати лікаря. Чому? Психоз або невроз на початку краще купувати, ніж наслідки його. Які можуть бути наслідки? Знову ж таки, на фоні емоцій, те саме падіння насичення киснем в крові. Якщо це невроз, звичайно, та якщо психоз, крім падіння кисню, можуть бути інші наслідки. Пацієнт може завдати шкоду собі або оточуючим своїми несвідомими діями. То зовсім інші речі. Як людині заспокоїтись? Ну, є медикаментозні препарати, але ж приймати їх самому, якби це неправильно, так? Тому що людина може. Ну, але є там ряд препаратів, які кажуть, заспокійливе. Коли заспокійливий препарат справді може бути дієвим, і наскільки людина вдома, в домашніх умовах може собі його вжити для того, щоб не було шкоди. Ну, бачать рідні, там щось не так. Людина або, наприклад, не може заснути, ну тоді дають заспокійливий. А можуть давати заспокійливий в інших ситуаціях, коли людина просто збуджена, не те, що не може там заснути, а її десь носить. Ви згадали за сон. Ми в нашому відділенні в рекомендаціях всім, практично, не те, що практично, всім підряд пишемо фермент сну мелатонін на ніч при погіршенні сну один місяць. Чому? Сон має велике значення для одужання пацієнта в подальшому. Ми в наших рекомендаціях відділення всім підряд пишемо вітамін D3 в профілактичних дозах з жовтня по травень включно. Чому? Тому що ми знаходимося в такій ендемічній зоні, що вітаміну 3 із-за браку сонця нам бракує. Мелатонін на ніч і вітамін D3 вранці, вони також впливають і для одужання нервової системи. Якщо пацієнт нормальний сон, якщо пацієнт має вітамін D3 для роботи адекватної, він буде краще відновлюватися. Відповідно, відпочивший мозок, менше будуть всяких кризів, всяких неврозів, психозів і тому подібне. Але всяке буває. Буває якась стресова ситуація в житті. Хтось рознервував, щось не пішло так, як мало піти. Тоді можна прийняти заспокійливе, щоб чим швидше прийняти, тим швидше вийдеш з того неврозу. Що кому допомагає, індивідуальні справи. Комусь може допомогти звичайна валеріана або релаксил, там де валеріана, м'ята, меліса. Комусь воно не допоможе, треба більш сильніші таблеточки, чи каплі, чи уколи. Тут справа індивідуальна, але ці всі призначення самостійно не робити. Навіть валеріанку. Якщо валеріану передозувати, вона також буде шкодити. В випадку з ковід-асоційованою енцефалопатією нам не треба стимулювати те, що втомлене. Воно і так втомлене. Нема ж кого стимулювати. Нам треба дати
мозку відпочинок, не тільки мозку, всьому організму. Це, знову ж таки, нормальний сон, харчування, режим праці, відпочинку, дієта, все. І починаємо на початку з мелатоніну, з вітаміну D3, а тоді дивимося, як, ну, крім того, розрідження крові, контроль тиску, пульсу і все інше. Мелатонін і вітамін D3, він є в продуктах? Є, але наша зона така, що його не вистачає. Основна доза вітаміну D3 ми отримуємо на палящому сонці хвилин 10-15 в обід, але не довше, бо тоді небезпека утворення раку шкіри. У нас того сонця цього літа було тижня 3, все на все. А мелатонін? Мелатонін – це фермент сну. Його треба призначати при порушенні сну, починати з нього. Якщо є порушення сну, мелатонін. Тиждень часу, якщо є ефект, добре, приймаємо далі місяць часу. Якщо немає ефекту, тоді переходимо на суто снодійні. Сонат, сонова, набоємо подібні, але тут вже треба рецептурний бланк, бо вони строгої звітності. Мелатонін людина собі може сама призначити, якщо бачить, ну, що погано спить, відчуває, що... Все-таки самолікування, воно шкодить. Краще узгодити все з лікарем. Якщо в людини є такі нав'язливі думки, якийсь отакий неспокій в собі, якоїсь немає перспективи, а після ковідних людей це може бути, тому що так, як от в таких випадках зарадити можна? Людина вип'є заспокійливо, почула десь там гідазепам, так? Хтось там сказав. Воно тільки зашкодить. А воно може зашкодити. Yeah. У нас дуже в Фейсбуці багато лікують. І радять те випити, так? Але от людини є. От як бути в таких ситуаціях? Якщо людина відчуває себе... Неспокій такий внутрішній. Якщо людина відчуває себе в безвиході, якийсь внутрішній неспокій, ну, поспілкуватися з психологом або психіатром, все-таки поспілкуватися. То в кращому варіанті. Або, якщо немає можливості, або немає бажання розібратися, а ну, чому то все-таки так сталося? Тобто знайти причину. Якщо причини не знаходиться, є так звані анксіолітики, легкі антидепресанти, але самому не приймати. Легкі антидепресанти може призначити і сімейний лікар. Бо є денні антидепресанти, є нічні, тобто денні такі, що знімають оце відчуття напруги, і знімають відчуття тої субдепресії. Нічні антидепресанти трошки по-іншому діють, в тому числі і поліпшують сон. Тобто тут краще поспілкуватися з лікарем, самостійно це не приймати. До анксіолітиків також відноситься все, що ви мене питали, біфрен, ноуфен, фенібут. Так, вони знімають відчуття оцієї внутрішньої напруги. Так, але чи його можна? Також пацієнт нехай самостійно це не вирішує. Невролог може допомогти, якщо є внутрішній неспокій? Чи це більше все-таки профіль психіатрів, психотерапевтів? Психіатр скаже, що та людина, той пацієнт здоровий. І він буде правий. Невролог, подивлячись неврологічний стан пацієнта, каже, тато, в тебе там переживання, слухай, чого ти до мене прийшов, ти здоровий неврологічно. І також буде правий. Це так звані пограничні стани, що пацієнт має оті кризи, оті, ті проблеми свої в своїх відчуттях, і їх треба вирішувати. Хто вирішує, той лікар, який допоможе пацієнту. Тут вже залежить від пацієнта. Якщо він попаде до того лікаря, якому він не довіряє, проблема не буде вирішена. Бо, повторюсь, неврологічно він здоровий і психіатричне здоров'я також в нормі. То просто такі ситуаційні стани, які, ну, як правило, то може звертатися і до сімейного лікаря, такі пацієнти можуть звертатися, і до невролога, і до психіатра. То вже рішення самого пацієнта. Психолог – це все-таки не лікар. Психолог деколи і на рівні психолога багато, це вирішується. Бо багато позакінчували просто курси якісь там 1-2-3 місяці і називають себе психологами. Ну, психолог, я вважаю,
Це теж має бути якийсь спеціаліст. Деколи це вирішується на рівні психолога, ці проблеми внутрішньої напруги. Чому? Просто людина не може розібратися, що їй далі робити, чому так сталося, чому от я захворів, а не мій сусід, ну, образно по-українськи. Чому от я ніби вже здоровий, палерка негативна, а я почуваюся зле, що мені втома. Ну, тобто йому треба звичайне спілкування, щоб йому пояснити, що то так має бути. І що то не такий швидкий процес, як він думає, і що рішення того, тої проблеми буде, але не вже, а чуть-чуть пізніше, що воно не миттєве рішення. Якщо палерка негативна, то ще ніц не значить, що все, я вже здоровий. Пацієнти до ковіду і пацієнти після ковіду – зовсім різні пацієнти, так, звичайно. Але ковід і після ковіду – це не вирок, це продовження життя. Різні в чому? Різні ви, перш за все, різні в тому, що вони перенесли це захворювання. Багатьох пацієнтів залишається те, що ви казали, що якась невизначеність, невпевненість, а може ми знов захворіємо, знаєте, якась боязнь, перш за все, боязнь знову захворіти і знов перенести це. Я маю на увазі тих пацієнтів, які пройшли через стаціонар. Я не маю на увазі амбулаторних, які мали легку форму захворювання. Я не маю на увазі безсимптомних пацієнтів. Безсимптомні пацієнти, вони носили той вірус і переносили, і все. Вони практично нічого не відчували. З якими інсультами ви стикаєтесь? Наскільки вони відрізняються від нековідних інсультів? Питання зрозуміло. Через наше відділення проходять пацієнти з інсультами, свіжими інсультами, які поступали з інсультами в інші лікувальні заклади, і в них методом експрес-тесту або ПЛР виявлено ковід. Звичайно, що їх в загальний стаціонар не госпіталізовували, а зразу направляли до нас. Але це пацієнти, які проходили обстеження томографії головного мозку, де інсульт підтверджено. Просто крім інсульту, в нього виявлено ще ПЛР-позитивний ковід-тест. Це один тип, одна категорія пацієнтів. Друга категорія пацієнтів так, з так званою ВІЛ COVID-асоційованою енцефалопатією з підозрою на інсульти. Це пацієнти, які поступали до нас з ковідом, ПЛР підтвердженим, температурною реакцією, ну, всією клінікою ковіду. І на фоні лікування в нашому стаціонарі в них появлявся неврологічний дефіцит. Це зовсім інша категорія пацієнтів. Чому виявляємо інсульт по томографії в одиничних випадках? Раз. Друге. Після стабілізації, після нормалізації стану по ковіду ознаки неврологічних вражень проходять. Чому? Тому що оці інсульти, як ви кажете, так звана ковідна енцефалопатія, вона пов'язана з мікротромбами і дрібненькими петехіальними крововиливами, які з часом мікротромби і оті петехіальні крововиливи зникають. Це одна причина тої ковід-асоційованої енцефалопатії. Інша причина – це є інтерстіальне запалення судинної стінки. Порушується обмін між кров'ю і між клітинами мозку. Адекватно лікуємо ковід, проходить запалення, проходять мікротромби, розсмоктуються ті дрібненькі крововиливи і неврологічний дефіцит проходить. Оцим утворенням мікротромбів ми можемо запобігти? Лікість? Так, щоб цього не було. Ну, ковіду то запобігти дуже важко, бо ніколи не знаєш. А мікротромбом? Ми даємо низькомолекулярні гепарини або інші антикоагулянти. Кожен пацієнт має індивідуальне призначення. Наприклад, комусь підходить тільки варфарин, все. Комусь підходить ксарелто, комусь підходить низькомолекулярні гепарини. Кожен пацієнт індивідуально. Більшість отримує низькомолекулярні гепарини. Це і є профілактика тромбоутворення. Майже всі пацієнти
отримують гормональні протизапальні препарати. Тобто це є зняття запалення того ендотелію, запалення судин, запалення легень в тому числі. І одна третя пацієнтів в нашому госпіталі має так зване противірусне лікування, яке направлене на попередження розмноження вірусу і блокування його токсичних впливів на організм. Принцип терапевтичного вікна при ковідних інсультах має значення? Оці 4 години, коли треба встигнути від перших симптомів. Андрій, має значення, але ми даємо їм антикоагулянти. Тобто питання тромболізису зникає автоматично. Тобто це інший принцип лікування? Ковідні енцефалопатії – зовсім інший принцип лікування, як ішемічні інсульти тромбоемболічного характеру. Так. Наша задача при ковіді – не допустити до утворення тромбів, що ми робимо, деколи неуспішно. Реалії життя багато є тромбоемболій. Кисень, так? Ми про кисень говоримо багато при ковіді. Кисень і кисневе голодування мозку. Кисень може запобігти, зупинити це кисневе голодування мозку? Чи кисень у ковіді діє трошки інакше? Чи це просто співзвучні терміни? Ні, це не співзвучні терміни. Мозок надзвичайно чутливий до кисневого голодування і до падіння глюкози. Це дві речовини, які просто вкрай необхідні для мозку. Падіння кисню може бути на фоні температурної реакції, а може бути на фоні враження легень, тоді відповідно кисню менше поступає в кров. В обох випадках ми пацієнтів з низькою сатурацією кисню даємо кисневу маску. Якщо не вистачає нашої звичайної кисневої маски і сатурація далі падає, ми переводимо їх в реанімацію на неінвазивну. Але ж кисневе голодування мозку може бути не лише від, після ковіду, так? На фоні ковіду. На фоні ковіду, так. Тоді кисень таким хворим може допомогти? Так, звичайно, що він допомагає. Кисневе голодування може бути і на фоні серцевої патології. Тоді серце зле накачує кров, кров зле поступає, відповідно, менше кисню. У нас в неврології на Грушевського є кисневі генератори, такі переносні від розетки, що апарат генерує кисень, і пацієнти отримують кисень або через маску, або через носову канюлю. Так. Не тільки при ковіді ми таке використовуємо. Я бував на стажуванні в клініках за кордону. Там в неврологічній клініці кожна койка має кисень. Або стаціонарний їхній, стоїть генератор, не кисневі балони, як в нас. Там стоїть генераторна станція, яка продукує кисень на всю лікарню. І при потребі, коли сатурація кисню падає в інсультних пацієнтах навіть без ковіду, їм дають або носові канюлі, або кисневу маску на все обличчя. Дехто, хто там має статки, має гроші, тепер купляє собі кисневий концентратор додому і дихає собі сам. Наскільки кисень може бути шкідливим, коли людина собі вирішила, що ой, у мене кисневе голодування, сам собі поставив діагноз, сам себе лікую. Наскільки кисень може бути шкідливим, якщо це займати самолікуванням? Кисень токсичний при передозуванні. Так. І ми визначаємо потребу кисню не тільки в насиченні киснем крові, а можна визначати і на фоні газів крові пацієнта. Крім того, можна регулювати поступлення кисню, чи чистого кисню, чи чи з повітрям, і яке співвідношення. Це все реалії нашого життя. Можна таке робити. Тоді
буде користь. Ми визначаємо потребу кисню по насиченню крові киснем, і в пацієнтах, які ми сумніваємося, коли вже більше 15 літрів йде потоки, більше 20 літрів, ми беремо гази крові, визначаємо гази крові, щоб визначити, чи є ефект, чи немає. Оце робиться в нас тут в Боголюбах, в лабораторії. Тепер поговоримо про тих пацієнтів, які є зараз. 22 листопада поступив пацієнт з інсультом. Інсульт, була підозра на інсульт, його доставили на Грушевського на приймальне відділення, зробили комп'ютерну томографію голови, підтверджений інсульт, так. Зробили тест на ковід, був позитивний, доставили до нас. Він був доставлений в збудженому стані, не критичному. Він міг слухав нас, але був в стані помірного неврозу, скажімо так. Був незадоволений, нічого не виконував, ніякі вказівки медсестер. От. Чим ми його заспокоїли? Я сів, почав з ним розмовляти. Він не хотів їсти, він не хотів тримати маску, хоча треба було маску, бо сатурація кисню впала. Тобто це був разом і невроз? Ну, сатурація кисню впала, я не знаю, на фоні чого. Мабуть, що все-таки на фоні неврозу, а можливо це інсульт був вже на фоні вірусного враження організму. Тяжко сказати, чому? Тому що ми перші ознаки інсульту були 22-го, і комп'ютер підтвердив тоді, і експрес-тест теж 22-го. Я не можу сказати, що було до 22-го, який його стан був. Поспілкувавшись, пояснивши пацієнту, що телефонує донька, але вона сюди не може прийти, бо в неї негативний тест, у вас позитивний, що донька переживає за вас, турбується, та все, що треба, вона вам буде доставляти. От. Він вже почав зацікавлено дивитися на мене. Потім включилася медсестра з гарним голосом, почала теж йому пояснювати, що як і до чого, що як не будете їсти, то не буде здоров'я, то ви будете не такі, як треба. Він вже сказав, добре, давай їсти. От. Ще й потім її насварив, чого вона дала холодне. Каже, а чого холодне даєш? Вона йому відповідно сказала, бо ти не хотів їсти останні півгодини. А каже, добре, ну давай далі годую. Ну і відтоді оце такий був переломний момент у цих півгодини щільного спілкування, що я від нього не відходив, медсестра, але тих півгодини вартувало було поспілкуватися, щоб пацієнт відчув, що він потрібний, щоб пацієнт зрозумів, що йому ніхто поганого не хоче, і після того він став нормальний, адекватний пацієнт. Правда, з інсультом. Є неврологічний дефіцит, так. Тобто психолог на місці. Невролог стає психологом. Мені сказала сьогодні родичка пацієнтки, яка сьогодні поступила, що якщо перший контакт лікаря з пацієнтом, пацієнт думає, хто до мене прийшов, то другий раз лікар нехай до того пацієнта не приходить. Ну, в тому істина. Має бути взаємозв'язок, комплаєнс, як кажуть в медицині. Довіра пацієнта до лікаря і лікаря до пацієнта, щоб довіряли один одному. Але ознаки ковідного інсульту такі ж, як і звичайного інсульту. Віднімає мову, віднімає там руку, руку паралізує там якусь сторону чи повністю. Самі симптоми? Так, але порівняно з інсультом тромбоемболічним без вірусного враження, набагато більші прояви загальномозкових розладів. Не тільки вогнищеві розлади, там слабість руки чи ноги, чи погіршення мови, чи зору, чи... але набагато більш домінуючі, переважають загальномозкові симптоми. Це теж ж, це ж втома, це теж якась забудькуватість, така якась
ну, дезорієнтація в часі, в просторі, де вони, що вони, який зараз період, що, чого вони тут. Воно з часом проходить, але набагато більше домінування токсичного і вірусного враження головного мозку над інсультом, над вогнищевим враженням головного мозку. Але можуть і залишитися такі наслідки? Якщо приведе до інсульту вогнищевості, вогнищевого враження, так –